наставало свято, яке звуть Пасхою. Ісус послав Симона, Петра та Йоанна, щоб приготували вони пасхальну вечерю. Я дуже бажаю спожити цю Пасху з вами перед своїми муками. Бо кажу вам, що вже не буду її споживати, поки не сповниться вона в Божому царстві. Благословенний Господи ти, Боже наш, Царю Всесвіту, що даєш ці плоди винограду? Візьміть і розділіть поміж вами. Вже не питиму я від цього плоду виноградного, доки Царство Боже не прийде. Благословенний ти, Боже, владико Всесвіту, що даєш нам хліб щоденний. Це тіло моє, що за вас віддаю. Так чиніть на спомин про мене. Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак, за столом зі мною рука зрадника. Бо син людський йде, як призначено йому Богом, але горе тому, хто його видасть. Неможливо. Про кого це каже він? Неможливо. Я такого ніколи не зробив. Чи це він? Цього не може бути. Котрий з нас зробить це? Хто зрадить тебе, Господи? Ти про мене. Я б ніколи цього не зробив.